молодіжний фестиваль, музична поезія, оновлена експозиція «Труша» та документальний театр. Були у Львові і інші не менш цікаві події. Чим запам'ятався тиждень, дивіться у нашій рубриці «Культурний блог радить». Танцювальні флешмоби, благодійні виставки, мотивуючі лекції, а ще духовний майданчик, місце молитви та сповіді. Молодіжний фестиваль «Вітер надії» відбувся у Львові. Захід широкого формату, тут понад 60 подій та більше 100 спікерів. Говорять про молодь, бізнес, владу та християнство через призму сучасного погляду. Ми хочемо всі наші дискусії, всю нашу розмову побудувати, власне, довкола того, що ми маємо відкритися на інших людей. Ми маємо відкритися на потреби інших людей, побачити їх. Цього року на захід завітали понад 8 тисяч людей. А от у бібліотеці на площі Ринок цього тижня влаштували музичну прес-конференцію, аби розповісти про арт-вечір поети, присвячений Грицьку Чубаю. Цього року митцю виповнилося б 70. 20 вересня зі сцени театру Заньковецької лунатимуть не лише твори Чубая, а й інших титанів української літератури, зокрема Василя Стуса, Миколи Вінграновського, Павла Тичини, Лесі Українки. Неймовірні пісні на слова цих авторів зазвучають вперше. Виконає їх донька Грицька Чубая Соломія у супроводі гуртів Джалапіта, Рококо та симфонічного оркестру «Інсольвів». Ми не будемо говорити про пам'ятники ні Лесі Українку та ні Стуса. Ми будемо говорити про живих людей, про те, як вони любили, кохали, раділи, так вони страждали, їм було боляче. Але вони вижили, вижили в своїй поезії і вижили в нашій музиці. Поет кольору та сонця запрошує у гості. Оновлений музей художника Івана Труша після ремонту відкрили для відвідувачів. Це неймовірні пейзажі та портрети, від яких у поціновувачів мистецтва і нині перехоплює дух. Бо так поратися із фарбами і зображенням могли лише обрані. Недарма ще на початку ХХ століття один з відомих львівських мистецтвознавців Мучульський назвав його поетом сонця і поетом кольору. Труша, для того, щоб його глибину осягнути, потрібно прийти і подивитися. Портрети рідних, великі квіткові полотна та краєвиди із подорожей. Після оновлення експозицію музею збагатили удвічі – до сотні картин. У першій кімнаті є ранні твори, є Галичина, потім йде на Дніпрянщина. Художник дуже часто їздив до Києва, там є і портрети, які він малював з 1900 року. До слова, сонячний художник Іван Труш залишив по собі понад 6 тисяч робіт. Відкрили експозицію з нагоди 150-річчя із дня народження митця. Стеля обвішана боєприпасами, сконцентровані погляди глядачів та силуети людей у камуфляжі, які виринають із темряви. Це не блокбастер і не зйомки фільму, це документальний театр, реальні історії із реальними героями. Хтось волонтер, хтось медик, хтось обороняв позиції. І що цікаво, кожен сам режисер своєї сцени. Я не знаю, що вони скажуть. Я залишаю відкритий простір, в якому він виходить до публіки, чи вона виходить до публіки і каже, це як вперше. Але я хочу, щоб змінило суспільство. Щоб це суспільство, яке сидить тут, поцікавилося. Ілля загинуло. Ідея створити документальну виставу виникла несподівано 3 тижні тому, коли вояки проходили реабілітацію у творчій Криївці. Аби знайти відраду, занурились у театр. Тривала вистава майже 2 години, і тепер новоспечені актори хочуть податися на гастролі та об'їхати якомога більше українських міст, щоб нагадати кожному – війна ще не закінчилася. Слава Україні!